Добрий день. Добрий. А що тут буде? Ви знаєте ж. Зараз побачимо, що тут буде. Послухаємо, розкажуть, що тут буде. А що було? А що було, і страшне було. Було страшно. Було страшно. Було дуже страшно. Да. Валерія, ну розкажіть мені, що зараз відбувається? От сьогодні черговий етап відлуння руйнації, правильно? Так, ну зараз ми знаходимося між селами Забуча і Михайлівська Рубіжівка. Тут теж точились бої. Це один із мостів через річку Ірпінь, який зараз ви бачите на стадії відбудови. Зібралась громада сіл Забуча, Михайлівська Рубіжівка. Найбільш постраждалі від нападу. Багато. І бронетранспортери були, і танки були. І коли підходили, і коли тікали, ми все бачили, ми рахували. Так, заходили, то... По полям отак от. Антени, тільки отак у нас забор високий, і тільки антени отак наш дім окружили повністю танками. І такі машини ще великі, як зв'язист, або хто вони там, зв'язь, мабуть, да? Огромні машини. І к нам во двор ворота збили і заїхали танком. І повернули дуло, а у нас було багато народу в цоколі. Повернули это дуло и направили прямо на цоколь. Они уже знали, что мы там сидим. Ну, уже тут рассказал, люди добрые рассказали. Вы уже тут, и вот это был шок. Все военные эксперты мы стали, да? Да, мы уже знаем все, на каких транспортах, на каком транспорте они ездили, какие чи мины, чи грады летят. Мы все различали, все эти... Всі, що взривалося, ми все знали, що летить, яку сторону летить, чи на нас, чи ні. Летить снаряд, чи летить град, чи летить, як нам казали, ракети. Ми все це бачили. Сусідки в дворі ракета лежить. На пам'ять лишили, на металолом сказали, якщо захочете, віддасте. Так, на жаль. На жаль, так. Як вони з білими прапорами, тут флагами тікали. Через нас. Вони ж кажуть, вони по полях. Заходили в дома. У нас було 15 чоловік в домі. Делали обыск, забрали все, компьютеры, телефоны, абсолютно все. Мои все драгоценности забрали, взяли коробочку просто и вынесли. Брали, что хотели. Спустились в цоколь, где люди сидели. Бурят такой вот был с автоматом. Но, правда, он никого не стрелял и сказал, даже не бойтесь, я вас не напугаю, потому что там дети были и все. Посмотрели все, обследовали. А у нас во дворе были эти бутылки, как они называются? С коктейлем Молотова. Да, с коктейлем Молотова. То моего сына и моего мужа хотели расстрелять, сказали, к дубу их. Но я не знаю, потом кто-то там вступился и сказал, что мы мирных жителей не убиваем. Это было просто первые дни, наверное, войны. Еще они не были так озлоблены, как потом. То есть их не расстреляли. Но разграбили дома рядом полностью. Рядом с нами... Дом депутата Верховной Рады, бывшего созыва, то его разграбили полностью. Там тоже въехали танком, выбили ворота, зашли, все вытащили, что можно было там вытащить. Там напакостили жутко как в этом доме. И дом соседки моей тоже, и окно выбили, и двери выбили, и тоже зашли, сделали обыск. Ну, все побросали вот так вот. Ну, то есть, беды они много наделали. А що зараз оце тут буде? Будемо співати про червону калину. А важливо взагалі для вас зараз почути музику? Дуже важливо. От чому важливо? Справа в тому, що в будь-якому випадку, то, що ми, не тільки ми, всі, хто пережив такі стреси, то настільки музика відволікає і повертає до життя. Хоч і війна продовжується, але ми... Музика і настільки нас, як кажуть, надихає на найкраще. Я бачу, що вже з перших нот пізнали червону калину. Так, наше рідне, українське, як вони впізнати? Мене внук живе в Данії, він співає цю пісню. О тих людях, які тут залишились і друг друга підтримували. Ніколи такого єдинства не було у нас.
раздавали все. Пол бутылочки постного масла, тебе немного стакан муки, даже творог. Делали творог и по полкилограмма каждому разносили. Вот об этом надо говорить. Вот это до слез донимает. Наша спасительница, благодаря ей мы выжили. Она, а чем она вас спасла? Она молочко давала, и творог, и сироватку бесплатно всему селу помогала, чим могла. Ну, а ви хоч навлівець понаписували, кому що повідавали? Мені ніхто нічого не повинен. Я робила це. Раді, як кажуть, як правильно сказати, на Божа милость, милостиню я давала людям, бо це війна була. Це не було. Та ще й піст. Ой, можна вас обняти? І маленькі діточки. Можна вас обняти? Можна, я з вами дуже рада обнятися. Не тільки по телебаченню, я вас дивлюся часто, один плюс один. Кожний раз, як було. А зараз я вас вживу побачила і дуже рада. Приїжджайте до нас. Що живі, слава Богу. І що ми всі живі і здорові. Приїжджайте до нас в гості. Не тільки в війну, і після війни приїжджайте, щоб ви були щасними гостями. Ми будемо раді вас бачити і раді будемо вас зустрічати з хлібом і сіллю. Якби знали, ми б сьогодні вас би зустрічали з хлібом і сіллю, але ми не знали. Та нічого, буде ще хліб і сіль. Так що мир всім. І доброго. Да. Що це у вас в руках? Дали такий красивий пайочок, тяжовий. А оце що садить будете? Вам саме головне, і каналу. І вам. І каналу, і мені. І вам. І вашим ведучим, вашим журналістам. Дякую, дякую. Так що, посадити і кабачки, і огірки? Да, я хазяйка, все сію, сажу, все. Умничка, умничка. Хата ваша ціла? Ну, частково. Гараж згорів, двері вибиті, вікна вибиті, все. Бідно ось, ну. Ну, нічого. Головне, щоб городик скопали, трошки виорали, все будемо сіяти, садити, тому що треба працювати. І те, що тут бачимо ми розуміємо, що саме таким місцям потрібна допомога. Ми ніколи не приїжджаємо просто так. Сьогодні ми привезли те, що потрібно, от ми спитали у голови вашої громади, що потрібно дійсно людям. Потрібна що? Плівка для того, щоб заклеїти вікна. І сьогодні завдяки от фонду «Омріяна країна» плівка тут. Ви можете її розібрати, заклеїти свої вікна. Також є продуктові набори, Олексій скаже, так, для того, щоб ви могли підтримати ці будинки, де відбулася ця руйнація. Також від така є міжнародна організація Slow Food, яка підтримує місцевих виробників. Ми привезли трохи насіння, щоб можна було зараз засадити ті ж городи. Так, ну таке, що потрібно, там кров, петрушка, там ці огірочки, там ще там. Їсти, правда, набратися сил, тому нам треба посадити город. Буряк є. Є можливо. Мата укропчика. У мене є. А це що? Ні, мені дайте цю. Це що? Дай Боже вам здоров'я. А де ти речку кладеш? Вже люди сіють? Звичайно, орють, сіють, всі кладовища перевірені, городи розміновані. Життя триває. Тим паче в селі ми маємо думати про осінь, що ми зберемо з наших городів. А от кажуть, що навіть якщо хата зруйнована, то городи все рівно садять. Звичайно, життя ж продовжується. Для того, щоб відбудувати хату, треба щось з'їсти, правда, набратися сил, тому нам треба посадити город. Я вам дуже вдячна, я вдячна кожній людині з будь-якого куточку світу. Хай вас Бог береже. І вас всіх. І хай вам розквітає і громада, так. І ваша земля. Хай буде мир в усій так. Україні, в усьому світі. Катерина Андріївна, а ви оце коли окупація були тут? Я була тут до 12-го числа. З 12-го числа мені прийшлося виїхати, тому що були колаборанти, які здали мене і мою родину. Тому для того, щоб мене не вбили, я виїхала. А що зараз з цими колаборантами? Ну, нічого поки. Займаються з ними. Ну, знають, хто це? Спецслужби знають, так. Возьмо і потім колеси, колеси лизенькі. Ми таке пережили, що не можу вам сказати. Боже. Да. Ну, слава Богу, що нам попали такі російські, що вони нас не трогали.
як ото не слухати, як ото наслухатися, щоб було в Бучі, в Ірпені. Ну, але ви бачили їх? Ми бачили, вони через хату в нас ночували, вони захватили в нас один дом, де ми лазили на четвертий поверх, щоб могли подзвонити дітям. Ми 2 неділі були без зв'язку, у нас на 6 сімей таких було, що... От, Таню, скажіть, от ви таке пережили, такий стрес. Де ви берете енергію зараз ще городи садити, жити далі? А що залишалося робити? Тільки це й спасало, що ми виходили між тими бомбьошками. Між тими бомбьошками вже знали, який період, що могли з подвала ускочити у хату, що-небудь зготовить, на 2 дні готовили. І знову подвали ховалися. Але... Були такі дні, не можемо сказати, що вже зовсім, але були такі часи, що вибігали, ще щось і робили на городі. Погода була хороша, а в той день, як вони вже отсюди виходили, 31 число, така була темна ніч, що ми боялися цей. А як хліба не було, Боже, як перший раз нам привезли хліб. Ми цілували його. Я так плакала. А покажіть зараз, що ви взяли і для чого? Що будете з ним робити? Будемо сіяти, все будемо сіяти. Сіяти будемо, вже речка зійшла, другу посію. Я на всю вулицю сьогодні взяла, дивіться. Капусту, буряк. Все, огірки. Все. Слухай, знаєте, який дефіцит зараз? Ніде немає. Мені дочка з Івано-Франківської області передавала, купляла там буряк. Петрушка. А от не страшно, кажуть, що городи позаміновували теж? Ні, в нас пройшли. Сапери пройшли і розмінірували. Ну як, вони там в 2 хатах тільки було заміновано. Ага. А так, наче ні. Ну ми ще боїмося, в нас там собака лежить. Вони там, де вони, їхній був очаг. Нам долина була. Хорошо. На 3 сім'ї скажу. На 3? Да. Вони жили в тій хаті. Там така 4-ка. Вони звідти вкрали машину, вивезли. Вони речі, а наробили, на вікнах понагаджували, на постелі понагаджували. Що вони тільки? Шприци, там їхні лікарства різні були, це що вони кололися, того вони такі були чудні. Ну, слава Богу, ви знаєте, нас не чіпали. Нас не чіпали. І що, вони йдуть отакого дорога, йдуть по дорозі, вони втрох. Чоловік іде, він просто не бачив. Вони стали, і він став, до туалету йшов. Но вони пішли, і він пішов. Нас не зачіпали. Слава Богу. Перший заїзд був молоденький, такий, по 18 років, такі приходили, просили, дайте водички. Сядуть на скам'яйці і анекдоти травили. Курили, чесне слово. Військові ходили? Приходили, просили водички, просили бензинчика, бензина, а хлопці дайте їм бензина, кажуть, що якщо було бензин, ми б тут не були. Водички давали, а що оставалось робити? Ну, приходили діти, понімаєте? Це, мабуть, срочники якісь? Так, да, молоденькі, такі по 18-20 років, це перший заїзд. Вони окопалися, були в лісі, траншеї покопали в ріст. Бо, а потім вже другі були. Ну, то кажуть кадирівці. У мене згорі 2 етажа зверху нема, і цей підвал згорів. У мене одежа вся як асфальт. Дорожки, це посуда, ну коротше все, невозможно там жити. Коли воно там зробиться, мусимо жити тут на дачі і будемо працювати всі. Зараз перед вами зіграє не просто людина, не просто музикант, а людина, яка захищала. Це представник тероборони Валерій Мірошніченко, представник тероборони Ірпеня. Він же відомий музикант духового оркестру київського, який об'їхав весь світ. Але коли почалося, така навала почалася в Ірпені, він взяв зброю і він пішов захищатися. І зараз він в ЗСУ, зараз він тримає автомат, але ми попросили взяти валтурну, і сьогодні він зіграє для вас. Всі разом будемо жити, будемо радіти життю і будемо відроджуватися. Тому сьогодні, будь ласка, слухайте нашу валтурну, слухайте те, що буде грати Валерій Мірошніченко. А ви в таких умовах ще коли-небудь виступали? Ні, так всегда. І що ви очікуєте від цього виступу? Не знаю.
трудно сказати. Що я не в формі зовсім, я ж 2,5 місяці не тримав інструмент. Я не знаю, що зараз буде. Бог допоможе і така аудиторія. Oh,